Tito, jak budувати? Він не каже, як направляти, як ремонтувати, як будувати. Треба будувати Україну, що так скажу, багато треба будувати, особливо в політичному, економічному секторі на ново. Ми маємо за собою велику традицію, якої ми не вивчили ще. Треба вчитися, треба пізнавати свою власну історію. Але пізнавши, а крім того, вивчивши інше, нове, примінювати це, будувати. Треба на ново будувати. Не відбудовувати радянську Україну, тільки будувати українську Україну. Одним словом, треба собі завдати багато труду будувати. Ми старші, з нами є поважна проблема, бо багато з нас, на жаль, мусимо собі це признати. Все ще живемо радянськими поняттями. Я дам примір. Дуже багато людей чекає, що нам дасть, що для нас зробить влада. Чи не так? Чекаємо, щоб влада робила за нас і нам давала. Треба навчитися працювати. Дехто з нас навернеться, дехто ні. Нема ради. То є історія, яку, люди міняються, люди зміняються, люди поправляються. Дай Боже, щоб якнайбільше з нас старших навчилося на ново. В кожному разі треба свідомо старатися допомагати молодим людям шукати добра, тих справжніх духовних цінностей, які потрібні для розвитку своєї держави, свого народу. Нема ради. Мусимо перечекати, доки то марево минулого радянського способу життя і мислення перестане існувати. Нема ради. Мусимо трошки мати терпеливості. Цю справу Господь Бог розв'язує досить добре.